Заклади громадського харчування вже готуються до сухої та теплої погоди. У Львові вже розпочали встановлювати літні майданчики. Одні чекають тепла, іншим і дощ не завада. Ресторатори розповідають, в гарну погоду людей в приміщення заманити важко. Якщо не поставиш столиків на вулиці, то твій клієнт може знайти собі інший заклад. Так весь час ми як в берлозі десь, весь час в хаті. А тут можна на вулиці посидіти, побачити когось знайомого, помахати йому, сказати привіт там. І якщо ресторан не має такої площадки на вулиці, літньої площадки, звичайно, важко цьому ресторану. Літні майданчики – це швидше спосіб втримати клієнта, ніж більше заробити. Однак, як туристичне місто, Львів щороку набирає обертів. Тому деякі заклади збільшують прибутки на 50%. У нас минулого року було, власне, дуже цікаво, бо ми на одному закладі встановили пізніше майданчик, ніж стандартно. І реально в нас сезон почався тільки з того моменту, як ми встановили майданчик. Це було приблизно 30%. І це було при тому, що до нас не ходили наші клієнти, вони йшли до конкурента. Втім, задоволення не з дешевих. В середньому накриття, оформлення, виготовлення та встановлення платформи обійдеться підприємцю у 8-10 тисяч доларів. А окупиться майданчик не швидше, ніж за 2-3 роки. Втім, охочих на літо розширити свій заклад завжди багато. В середньому за тиждень до нас надходить 35-40 заяв на різного роду отримання документів. Минулоріч дозвільних паспортів видалено понад 170 майданчиків, не менше прогнозують і цього року. Вікторія Васкевич, Андрій Паленьо, головні новини Львова.